Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Тут лікуються 11 людей з діагнозом сальмонельоз, розповіла завідувачка цього відділення Оксана Кадубець. За її словами, одного пацієнта сьогодні виписали. Стан хворих, а їх є на сьогодні 11, всіх було 12, один вже виписаний зі стаціонару, задовільний. Хворі докінчують антибіотику терапію. І хворі будуть за епідемічними показами до обстеження і виписані зі стаціонару. Наталію Іванейко госпіталізували у п'ятницю, 4 жовтня. Сьогодні вона розповіла про свій стан. Ну, зараз так ніби вже температури не маю, ніби вже менше-більше можна. Просто дуже піджолудочно нарушила. Я вчора такий приступ, якби не пані Марія, я не знаю, напевно би кінці довідала. То вона зобразила, побігла, взяла нож, то все наколола, мені так прийшло. Плюс в мене так син отравлений у Львові є, племінник з племінницею і невістка будуча. Всі з отравленням. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Наступного дня до лікарні госпіталізували 6 гостей з гострою кишковою інфекцією. 3 жовтня було 11 хворих, 4 жовтня – 13. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.